І чи готовий Петро Олексійович з ним вступати в боротьбу? От була думка, як що зручний опонент Порошенко. В нього, ну і справді, в нього велетенський антирейтинг. І, мовляв, ну тримати десь його при собі було б непогано, але визнати це, ну важко ж. Це якщо Кличко дивіться, не заявить амбіції. Я бачу, що команда президента 1.5-2 місяці тому поспішила з гаслом, що Зеленський йде на другий термін, і народ його підтримує, любить і хоче. Вони подивилися, що насправді рейтинг довіри-недовіри не зовсім на користь президента, і вирішили такими швидкими популістичними кроками спробувати його накачати, щоб він перейшов на позитивну сторону. І тому саме сьогодні Зеленський був дуже акуратний щодо можливості другого терміну. Він весь час це повідсовує це питання. Давайте не на часі, тут стільки багато цікавої може роботи. Може, він дійсно не вирішив ще? Ні, він все вирішив, бо в нього дуже проста ситуація. Він або на другий термін, або на перший срок в тюрьму. Тобто в нього тут немає якогось варіанту. Ще, знаєте, між. Скажіть мені, колись такі про Порошенка казали. Бачите, насправді про Януковича немає в країні, якщо я не помиляюсь. Перший термін в нього, власне, вирос судові. Коли ми говоримо про протистояння, так воно очевидно, що зараз де основна боротьба між Зеленським і Порошенком. Та цього вона війде таки в яві Порошенка. Валентин, я перепрошую, ви просили вас не перебивати. Я не перебиваю. Тоді відповідно я теж, якщо ви хочете, можу втручатися в ваші монологи. Щодо цієї ситуації, вона очевидна, що йде єдине протистояння між Зеленським і Порошенком. Саме тому Зеленський щоразу при будь-якій нагоді, при публічному виступі згадує саме Порошенка, не когось іншого. Власне, як і Петро Олексійович це робить. Ну, ви розумієте, я не бачив там прямої атаки з боку Порошенка щоразу. Але коли його Зеленський щоразу згадує, то він пояснює, чому він згадує його, а не пропонує країні щось своє. Угу. Найкращою відповіддю Зеленського на будь-яку конкуренцію було би його перелік добрих справ чи результатів його роботи 2 роки останніх. І те, куди він веде народ в наступні там 3 роки, якщо йому доведеться їх добути. Дивіться, з цього п'ятою колоною Петру Олексійовичу не вдалося боротися, бо більше ми зараз чуємо різні аудіозаписи, які, ну, так наштовхують нас на думки, що, можливо, десь влада попередня і сприяла там розквіту, та, цієї п'ятої проросійської, так, колони, ну так про це кажуть. А зараз ось президент Зеленський, ну от бачимо, що бачимо, закриті боротися, але якось не так. А ви якось знаєте, чому різниця між Робін Гудом і Зеленським? Чому? В тому, що Робін Гуд забирав у багатих і віддавав бідних. Так. А Зеленський не у багатих бідних, забирає, а бідним обіцяє. Угу. От в цьому величезна проблема. Що є дуже багато красивих популістичних рішень. Наприклад, я вважаю і красивим, популістичним, і правильним рішенням забрати ліцензії Медведчуківського блоку. А от далі ці красиві популістичні рішення, я не знаю, куди приводять. Дивіться, в нас був список контрабандистів. Сьогодні, до речі, президента запитали про його друга, контрабандиста номер 1 чи номер 2, пана Павлюка. Взагалі в жодної реакції. Таке враження, що він перший раз там чує це прізвище, а потім якось незручно відповідає. Той, хто Ілля, не той, хто народний депутат. Той, який Ілля, і той, який не Ківа, а Павлюк. Да, да. От, питаються, він мовчить. Список контрабандистів. Початок, якщо не помиляюсь, з квітня. Президент гордо виходить, каже, ось топ-10, в нас шалена контрабанда, 300 мільярдів гривень по року забирає контрабанда з бюджету, платників податків, людей. Правда це ж? 10 мільярдів доларів, це дуже багато. Що відбувається далі? А далі я просто дивлюся звітність цієї ж митниці. Yeah. І бачу, що в березні, коли контрабанда буяла рясним цвітом, і 300 мільярдів по року вимивалася державного бюджету, було надходження десь порядка 35 мільярдів гривень в митниці. Потім приходить квітень, звітність у травні. І я дивлюся, в квітні вже Зеленський поборов контрабанду, і вже не стало. Всі контрабандисти арештовані, санкції, активи забрані. Надходження від митниці впали до 31 мільярда. А мали б бути би 25 мільярдів плюс, здається, за логікою, правильно? Всі ці бізнесмени призупинили свою активність. Ні, ці бізнесмени, чому я питався про Робін Гуда і Зеленського? Тому що ці бізнесмени перейшли в інше віконечко, там, де вільна каса. І там вони працюють. Прошу, пане Валентине, якщо...